Друзі, зустрічайте. До нашої студії завітала кухарка Ірина Губицька, і вона дасть нам декілька порад про те, як робити смачненькі млинці, а також нам дадуть поради Назар та Аріна, як зробити ці млинці особливими. А можливо, вони навіть просто нам розкажуть, як їх швидко потрібно з'їсти. Можливо. Можливо. Ми дізнаємось. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Давненько в нас в студії ніхто нічого не готував. Я так розумію, що... Давайте, ні, почнемо з самого найголовнішого. У кожної господарочки є свої якісь секрети кухні та свої секрети начинок. В чому ваш секрет? Так, і яка ваша коронна страва? Да, блінчики, звісно... Можна украсити різними начинками, і в нашій сім'ї люблять сладкі блінчики, тому що у нас є дітки, які люблять блінчики як сладкі, так і солені. Ну, я стараюся, звісно, начинки робити більш полезними і питательними. Моя любима начинка – це творог, куди я можу використовувати ізюмчик, курагу, немножко... варенье добавлять. Таким образом детки едят и полезные, и вкусные блинчики. А пані Аріно, скажіть нам, будь ласка, які ваші найулюблені млинці? З чим? З червоною ікрою або з чорною? Мої любимі блинчики з м'ясом, з творогом і з нутелло. Із нутелли. Шоколадом. Шоколадком. Ну, звичайно. Назар, ви так погоджуєтеся з Аріною? Кажи, ти також? Звичайно. Так, все. Так. Що ж, давайте нам трішечки секретів. Як зробити млинці найсмачнішими? Да, вкусні блінчики. Я думаю, нічим не можна взагалі сам блінчик спортити. Я вам розкажу секрет оформления, чтобы на праздничном столе ваш блинчик был не только вкусный, но и красивый. Так, це найголовніше, тому що якщо зіпсувати не можна, то треба прикрасити. Так, ми украсимо і зробимо блинчик вкусний і красивий. Я прийшла к вам з начинками, з трьома. Дві начинки, я вам розкажу, як можна зробити творожні блинчики сладкі і солені, теж з творогом. І дуже вкусно, один із найвкусніших рецептів моїх блинчиків – це карамелізоване або яблуко, або груша з додатком ароматної кориці. Вот. Аромат стоит очень вкусный, очень прям выражительный. А вы можете, когда так, этот а вы можете так не рассказывать? Варенье. Я вас уже прошу, у меня сейчас будет уже... Да, поэтому я хочу вам рассказать за творог. Дети как бы творог не очень сильно любят. И благодаря блинчикам мы можем хоть как-то их накормить творогом. И как соленым творогом, так и сладким. Вот. Так, что нам для этого потребуется? Так, для этого нужно. Я уже приготовила начинку у меня сладкого творога. Здесь сахар, ванилька. Немножко порезана тонкими такими полосочками курага, так чтобы дети вообще практически его и не видели. Вот, изюмчика. И, в принципе, все. В соленую мы добавляем... Вот у меня порезанная здесь рыбка красная. Мы добавляем... Творожок. Відчуто, як в студії, друзі, ллється вода, так по капельці. Домашній сирочок, так, не жирний. Потім ми можемо додати зелені. Немножко. Зараз я покажу вам, як... Зелень потрібно дуже мелко порізати, тому що... Тому що вона буде виділятися, так? Так, її не слышно було. Только видно. Так, дуже-дуже-дуже обережно. Да. Так. Мы добавляем зелени. Добавим лучка зеленого. Давайте тільки подивіться на Назарчика. Як можна зачарувати дітей на одну хвилину, як мінімум? Так це сісти та різати зелену цибулю. Так, а будемо сказати, що... Ну, а так вони не їдять, ну, в блінчиках... Дуже добре. А ви, чи часто ви тішите свою сім'ю млинцями? Чи тільки на масляну? Ой, ні, ні. Блінчики у нас дуже люблять в сім'ї, як і взрослі, так і діти. Ми їх дуже часто готуємо, практично через вихідні. А діти люблять мені допомагати, як готувати, так і украшати. І
з'їдати. Найголовніше. Да. Назар, я просто... Да? Я просто на нього дивлюся, він же облизується постійно. Ну, на самом деле, просто аромат не передається, а пахне. Дуже велика студія для того, щоб вона передавала нам аромат. Да, запах дуже. А червона риба, ви сказали, вона дуже солена чи вона... Ні, середні посолки. Для дітей, та, це я сама солила, і тому я стараюся не сильно солене. Записуємо. Да. Наталя, Аліна, питання до вас, до тих млинців, які сьогодні ми будемо куштувати. Які ваші найулюбленіші? З яблуком, карамелізованим, я так розумію. Ні, це груша. Груша, добре, мені це не видно. З рибою та сиром або солодкий з сиром. З чим ви полюбляєте? Дуже важкий вибір. Всі. А що ви будете першим їсти? З грушей. А можна просто начинку ложкою? Можна. А млинцем загалом. Можна. І ложкою можна, і з блінчиком дуже вкусно. Так, і я так розумію, зараз потрібно її оформити якимось чином, так? Так. Ми зараз у мене... Чи існують у вас якісь стандарти там? Солодкі завертаються там? Конвертиком. Конвертиком, так. Ні, стандартів ніяких немає, це все... Произвольно, да. Как кто хочет. Я сейчас вам покажу несколько способов, которые мы заворачиваем блинчики соленые. Так, есть два способа. Так, мы раскладываем с краю. Так вот красиво. На праздничном. Да, да, да. Не жалею. Для себя. Для себя. Правильно, правильно. Да. И заворачиваем трубочку. Вот. Угу. После этого мы так вот красиво. Разрезаем? Разрезаем, конечно. И выкладываем на тарелочку. А чи можна зробити, чи можливо ви коли-небудь пробували зробити, не знаю, метровий млинець, такий здоровий, щоб новодувати? Або чи існують у вас якісь особисті рекорди, там, найбільша кількість млинців? Ви знаєте, найбільша кількість у мене, я все время думаю, посчитаю, скільки я взагалі жарю блинів. Невозможно, потому что я один жарю, и тут же второй съедается с такой скоростью. А скажите, будь ласка, попереду великий піст, и, по-перше, чи притримуєтесь ви його, и, по-друге, якщо так, чи готуєте ви якісь, я не знаю, постні млинці, чи існують такі? Да, конечно, мы придерживаемся праздника, мы придерживаемся всяких традиций, которые касаются блинчиков и поедание гостей, ходение к гостям. Что-то мне не получается. Зловшу потребно взять. Вот. Да, да, да. Здесь у нас была червоная. Не, нет, червоная. Это нужно такое перышко лука взять. И вот так вот свернуть его Якщо в конвертик. Если есть какие-то рецепты самых писных мотив, что туда входит? Яйца в блинчики не входят, а я знаю очень хороший рецепт с минеральной водой. На минеральной воде делаются шикарные блинчики. Нагазованные? Да, да, да. Азовый, и они получаются ажурные. Ага. Да. И начинка получается, ну, в принципе, вот эта вот начинка сладкая, где карамелизированная груша, яблоко может быть в апельсиновом соке с добавкой корицы, она отлично пойдет на пост. Жареные грибы с добавлением лука и очень... Хорошо на пост. Так, ми завершуємо саме такий салон. Так, це блинчик у нас виходить, як... Ну, трохи розпадається. Руки скользкі. Просто у нас мало часу, так. Да-да-да. Це просто всі на нього дивляться, і він переживає. Нервує млинець. Він переживає, аби не втратити форму, і втратив її. Так-так. І дивіться, все ж таки кожен день масляний, він має свій окремий зміст, він несе за собою якісь традиції. Наприклад, сьогодні, в суботу, всі повинні ходити до друзів, до кумів, батьків, сватів, братів, сестер. Невістка повинна сьогодні готувати також для всіх родичів. Чи ходите ви в гості, чи до вас приходять? Ми, звісно, ходимо к бабушкам з блінчиками, або ми з блінчиками, або бабушки нас зустрічають з блінчиками.
Вот. Очень люблю встречать гостей дома. На моем праздничном столе обязательно будет несколько блюд с блинчиками. И сладкие, и соленые. Вот, поэтому, да, да, мне нам очень нравится этот праздник. Особенно детям, когда целую неделю мы едим блины, и у нас начинки меняются каждую неделю. Що ж, так. Пропоную говорити і плавно переходити до наступної начинки. Да, следующая начинка у нас будет сладкий творог. Я рассказала про соленый творог, как можно использовать. Вот, получается, у нас такое оформление. Тут два варианти поставили. Два, да, можна так, так. Гарно, гарно. А тепер зробимо ми сладкі блінчики. Ну, це, напевно, традиційно, і кожен знає, як Очень. Його зробити. Да, да, да. Це для дітей і для взрослих, к чаю, на завтрак. Очень вкусно і полезно. Зараз я... Желательно заворачивать їх такой вот закрываючий, так. Чтобы творожочек не выпал. И пока вы загортаете, еще одно такое небольшое питание. А, уже загорнули, тогда питания не будет. Можно еще один вариант? Давайте, робіть. Сейчас я еще один вариант заверну. Вы еще щойно, там, буквально декілька хвилин назад сказали, что кожного дня масляний ви готуєте млинці, ви їх їсте і їсте. А як же час для вареників? До нас вчора або позавчора приходила в гості лікар-дієтолог, яка попереджувала щодо, скажімо так, щоденного поїдання млинців, що це може бути не дуже корисним. Що це не дуже безпечно, так? Чи все добре? У нас, так, все добре. Ми не злоупотребляємо блінчиками. Ось, найголовніше, так. Да, вони у нас як десерт йдуть, як сладке, як солене, як на завтрак. А то просто зараз дивиться і каже, думаю, боже, вони на сніданок млинців, в обід млинців, ввечері і вночі ще треба встати. Ні, совершенно ми не злоупотребляємо цими блінчиками. Я хочу сказать, эта неделя необыкновенная, когда ты этот аромат блинов стоит у тебя в на доме, день, да, на весь дом, и поэтому... Це ви поклали м'ята чи да, м'ята? Вот так, так, соуса, так. Вже готові два варіанти. Два варіанти, это сладкие, получается, и к сладкому я добавляю всегда деткам орешки. Ага. Они очень... полезные, очень діти... вкусные. Да? Что-то мама добавляет нам. Да, и можно полить медиком. Поливайте. Нету. Могу, знаете, что сделать сейчас? Трішечки припудрити. Да. Можна і припудрити, і буде тоді у нас гарненька, вот. От така справжня масляна засніжена. Якби всі телеглядачі зараз розуміли, як нам з Анастасією зараз просто, не те, щоб важко, а просто ми тримаємо важко. Себе в руках, друзі, і очікуємо на третій варіант. Я, наприклад, на них більше всього очікую, на карамелізовану грушу. Карамелізована груша в апельсиновому соці і з немножко добавленою корицею. Це дуже вкусно. Но я делаю блинчики маленькие. Я показывала вам, что я пеку еще маленькие блинчики. Вот такие вот. Так, и вы в сюжете говорили, что вы их використовуєте там для блинцев с икрой. С икрой, конечно, с икрой, но... Ой, это совсем маленькие. Это очень маленькие блинчики. Дитятка. Это типичные для котят. Да. Дитятка. Для деток, я бы сказала. Которые... Сейчас мы покажем вам, как... Одразу видно професійна людина. Хоп-хоп. Раз. Прибрала. Хоп-хоп, склала. Вот такие вот маленькие блинчики. Они очень хорошо смотрятся. И одразу руки. На столе. Да. Блинці. Очень. Ну, а для когось ось такі маленькі блинці це тільки на один зуб. Все. Ну і хорошо. В рот кинеш і забув. І забув. Да. Ну, это у меня сейчас груша, можно сделать и с яблоком. Ага. Яблоко с корицей також дуже вкусно. Очень вкусно, да, и очень полезно. И детки и скушали блинчик, и в то же время яблочко, грушку, что-нибудь. Не переживайте, если оно растекается, это очень... Це красиво, да, і дуже гарний. Гарний кадр у нас виходить, друзі. Я просто маю надію, що ви зараз загорілися просто бажанням встати, піти приготувати свіженьких млинців та зробити для них такі ось гарні начинки. А що ви туди поклали? Ізюмчик. Ізюмчик. Да, і теж можемо підтрусити. Родзиночки, родзинистий настрій для того, щоб у вас був. І трішечки припудрити, присніжити. Да.
Так, тому, друзі, прокидайтесь, готуйте, тому що ми могли запропонувати приїхати до нас у гості, проте я впевнений, що не потрібно цього робити. Це не останній зв'язок. Ми самі справимось, друзі. Да, всім приятного апетиту. Не дуже багато часу у нас на це вийшло для того, щоб прикрасити, зробити три, можна сказати, п'ять різних видів млинців. Я навіть скажу, я вибачаюся, я просто доповню декілька слів і буде продовжити. Я просто хочу сказати, що набагато краще виглядає і смачніше виглядає по взагалі, як сама страва, мабуть, краще, ніж в більших більшості ресторанів. Так, і не тільки України, а мабуть світу. Це комплімент вашу честь, шеф-кухар. Так, друзі, що ж, а ми на цій ноті ми будемо перерватися, тому що час їсти ці млинці. І хочеться нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала кухарка Ірина Губитка разом з Назаром та Аріною. І вони нам розказали багато, насамперед багато секретів про те, як зробити, прикрасити млинці різними начинками. Ось так.